17 на годиннику, час новин на Суспільному, в студії Еріка Авдєєва. Вітаю вас. Сьогодні у Дніпровському райсуді столиці продовжують розглядати справу Владислава Мангера. Там працює мій колега, кореспондент Суспільного Володимир Задворний. Володимире, що зараз відбувається у Дніпровському райсуді? От буквально у ці хвилини почалося підготовче засідання суду. Всі обвинувачені присутні в залі суду, також присутні прокурори. От зараз розглядається судово-медична експертиза Олексія Левіна. Після цього має надатися слово Владиславу Мангеру, оскільки вчора всі його захисники, його і Олексія Левіна, вже мали змогу виступити, висловити свою точку зору. Отже, потім буде виступати Владислав Мангер. Окрім того, було зачитано поручителів, які готові поручитися за них. Зокрема, також було оголошено рішення облради Херсонської про те, що вона також виступає поручителем Владислава Мангера. Отже, суд зараз почався трошки пізніше, як пояснив прокурор, саме тому, що було проведено судово-медичну експертизу Олексія Левіна. Чекаємо результатів суду. Я вам дякую. Нагадаю, що це був мій колега Володимир Задворний, кореспондент Суспільного, який зараз працює у Дніпровському райсуді столиці, де продовжують розглядати справу Владислава Мангера. Ну і нагадаю, що 19 червня Печерський райсуд столиці взяв Владислава Мангера під варту без права внесення застави до 28 липня. Згодом термін перебування під вартою продовжили до 11 вересня. Мангера підозрюють в замовленні вбивства херсонської чиновниці Катерини Гандзюк. Два роки тому жінку облили сірчаною кислотою. 4 листопада того ж року вона померла у Київському опіковому центрі. На сьогодні в Херсонській області 8 нових випадків захворювання на коронавірус. Загалом на Херсонщині 312 підтверджених випадків. 224 людини побороли хворобу, 81 особа залишається інфікованою, 7 людей померли. Про це під час брифінгу розказав голова облдержадміністрації Юрій Гусів. З приводу спалаху коронавірусу у лікарні Лучанського розпочалося розслідування. Наразі цим опікується департамент здоров'я, так само цим опікується керівник штабу з ліквідації наслідків спричинених коронавірусною хворобою пан Юрій Ромаскевич. Найближчим часом детальну інформацію про те, чому і як відбувся спалах коронавірусу в лікарні Лучанського, буде оприлюднено. Депутати Херсонської міської ради прийняли рішення про створення Херсонської територіальної громади та розширення її меж. Відтепер частинами Дніпровського району є Антонівка, Зеленівка, Садове та Надніпрянське. Увійшли до Суворовського району, Степанівка та Комишани, до Карабельного. Таке рішення було прийнято на позачерговій сесії Херсонської міської ради. Ми сьогодні прийняли нові межі міста Херсона. Саме в цих нових межах міста Херсона вийшло селище Садове. Виключно це селище, яке за рахунок чого місто Херсон, будемо казати, приростає. От це потреба саме для того, щоб нові вибори міста Херсон, саме міську раду, визначені були з новими межами міста Херсона. Нам треба буде бюджет наступного року приймати з рахуванням все ж таки отих проблемних питань селища Садове. І знаєте, що саме головне, чи подобається, не подобається нашим, наприклад, тим самим маршрутним перевезенням, що тепер в селище Садове маршрутники повинні здійснити буде перевезення за 6 гривень, як в межах міста Херсона. На цьому у мене все. Я бажаю вам вдалого дня і лише приємних новин. Більше інформації вже о 19:00. Побачимось.